практика медитація, звільнення душ ненароджених дітей. Ахо, вітаю! З тобою на зв'язку Ева. Ця практика буде результативною і приведе до підвищення благополуччя вашої системи, незалежно від того, чи є ненароджені діти у вас, чи ненароджені діти є у вашої мами, бабусів, прабабусів, чи жінок, які вагітніли від чоловіків вашого роду. Колективна душа роду нікого не роз'єднує, незалежно від відстані і світів, в яких знаходяться її душі. Тож через зв'язок з колективною душею свого роду ти також маєш зв'язок з цими душами. Тож ти можеш працювати для себе, а можеш працювати для свого роду. Побудь якийсь час в контакті з цією інформацією. Що тобі про це відомо? Як енергетично ти відчуваєш це? Мова йде про всі-всі вагітності, які не закінчились народженням дитини. Незалежно від того, був це викидень, аборт, вагітність, яка завмерла, чи, можливо, ця процедура була створена в сучасній лабораторії з ціллю штучного запліднення. Як тільки поєднується сперматозоїд і яйцеклітина, відкривається канал на вхід, на прикріплення душі. І вони залишаються, як квіти, які посохли, але які так і не прибрали з саду. Тож знайдіть місце, в якому вас ніхто не потривожить. Час, коли ви зможете бути в повній присутності. Буде добре, якщо ви запалите свічку. Вогонь цієї свічки буде світовою доріжкою для таких душ. Сядь зручніше, переведи фокус уваги на своє дихання і невеличким сканером пройдись по своєму тілу. Якщо є десь напруження, можеш невеличким вольовим зусиллям його розслабити. Якщо десь холодно, можеш послати туди тепло. Якщо десь тривога, погрій її любов'ю. Так, уповільнюючи своє дихання, розслаблюючи своє тіло, переведи фокус уваги на свою матку. Поклади на неї свої руки, так, щоб ліва рука була на твоєму лоні, а права її прикривала. Прикривала, ніби підтримувала. Уяви, що в твоїй лівій долоні відкривається центральна чакра. Чакра любові. Ліва рука максимально близько знаходиться до серця. І тому в ній є особливі енергії. Відчуй тепло під своєю долонею. Відчуй промінь м'якого, теплого світла. Пройди ним скрізь шкіру і м'язи свого живота, зайди всередину своєї матки і залишся фокусом уваги там. Уяви, ніби прожектор світла, живого світла, зайшов зараз в темряву твого лона. І це світло починає налаштовуватися на саму темну частину небосхилу твоєї матки, в те місце, звідки народжується світло життя. Так ти відкриваєш портал.
портал для своїх ненароджених дітей, для ненароджених дітей, які могли б бути твоїми братами і сестрами, чи братами і сестрами твоїх батьків, бабусів, дідусів. Ти жінка. І твоє лоно пов'язано з лоном усіх жінок твого роду. Тож почни з себе. Згадай свою першу вагітність, яка не призвела до народження дитини. Яка за рахунком була б ця дитина? Це твій первісток? Чи, можливо, це друга, третя чи п'ята дитина? Можливо, в тебе стояла спіраль, і ти вагітніла кожен місяць. Чи твоя мама так само прожила, навіть не розуміючи, що вагітність наступала регулярно. Ми знаємо і не знаємо про інтимне життя наших рідних. Нам дозволено і не дозволено відчиняти двері їх спаль. Але ми маємо відповідальність перед тими, кого запросили, але так і не провели в двері життя. Тож необхідно відкрити інші двері. Двері свого серця, які пов'язані з серцем самої Матері Світу. Тож, знаючи це, під твоєю лівою долонею ти бачиш, як промінь стає яскравішим, потужнішим. І тепер це справжній портал. І ти зараз відкриваєш священний ліфт. Ліфт, який буде поєднувати твоє лоно і твоє серце. Ти подумки думаєш про душу першої дитини, твоєї, чи братика, чи сестрички, якого так ти не отримав. Подихом бери в своє дихання, як в таке кільце із любові, як в м'яку, ніжну колиску, яка складається ніби із квітів. Помісти зараз цю першу душу. Підніми її своїм подихом у своє серце. Розчиняй, розкривай двері свого серця і налаштовуйся як портал на серце Матері Світу. І уяви, що ти видихаєш своїм серцем. М'яко, ніжно і з любов'ю. Потім повертайся вдруге, втретє. Не поспішай. Краще зроби цю практику декілька разів. Ти відчуєш, коли в твоєму лоні буде тепло і затишно, коли твоє серце буде радіти, коли твоя система звільниться і доправить додому тих, на кого так довго чекають. Можливо, хтось з них вже втілений, і тому ця частинка повернеться до свого господаря. Можливо, хтось ще так і знаходиться в тонкоматеріальних світах, чи ніжно спить у бутоні квіточок, які зараз ти своїм диханням м'яко і ніжно піднімаєш до вершин світів свого серця. Нехай це буде 5-10 подихів,
але справжніх, прожитих, тому що ці діти так і не отримали життя. Можливо, налаштовуючись на цю душу, ти можеш почути її ім'я або відчути, це був хлопчик чи дівчинка. Можливо, є якесь послання або навіть дарунок, які приносили душі цих дітей, але так і не змогли їх передати цьому світу. Нехай в твоєму серці не буде скорботи, а тільки велич і радість. Бо всьому своє місце. Бо все повинно мати своє розуміння, бачення, пошану. Тож це не просто ненароджені діти нашої системи. Це нереалізовані тенденції нашого життя. З кожним абортом абортувалася часть відносин між чоловіком та жінкою. З кожним абортом родова система вмирає. З кожною ненародженою дитиною залишається частинка серця її мами. Кожна ненароджена дитина ненавмисно, але являється перепоною для фінансового достатку свого батька. Так ми обертуємо не їх, а себе. Тож, коли ти проводиш цю практику, знай, що це не просто супровід душ ненароджених дітей, що це відновлення цілісності чоловічої, жіночої, відновлення зв'язку між ними. Там, в світлому світі, спочатку таку душу зустрічають тато і мама. Знайомляться, радіють, а потім передають цю насінинку матері світу, щоб вона подбала про гарну долю для такої душі. Тож поки ти сидиш в своїй божественній формі і через своє священне лоно, як через портал любові, пов'язаний з твоїм серцем і серцем матері світу, через серце душі своєї родової системи, ти просто дихаєш. Можливо, тобі захочеться включити колесково, десь затриматись більше. Можливо, десь будуть котитися сльози. Нічого не аналізуй. Нічого не називай. Просто дозволь цій священній пуджі бути. Це твоє священне дійство. Коли ти відчуєш, що цього достатньо, що на сьогодні цього вистачить, просто з любов'ю подякуй тим силам, що незримо супроводжували тебе. Тож, прибираючи руку свого лона, ти знаєш, що портал зачиняється. Можливо, практика покличе тебе ще раз. І ще раз. Все буде залежати від того, наскільки багато важкого в твоїй системі стосовно цієї теми. А можливо, ти відчуєш, що все, робота зроблена. І розплющуючи очі, можеш наостаток побачити, як в світлому світі родова система святкує повернення дітей додому. Навіть якщо вони трішечки погостять і відправляться
до Матері Світу, щоб отримати нове життя. Благословляйте і відпускайте. А на місце, що звільнилося, пошліть промінь любові, щоб вони залікували, освітили і налаштували всю систему виключно на життя. Живе, щасливе життя. Вітаю! Ця частина роботи зроблена. З тобою була на зв'язку Ева.